Вітаю вас, друзі! Ми продовжуємо підбивати підсумки року, що завершується. І на початку сьогоднішнього випуску пропонуємо вам цікавий ексклюзив. Минулими вихідними завершилася боротьба в першій частині сезону української футбольної прем'єр-ліги. І нам дуже приємно, що чи не головним відкриттям чемпіонату стали наші земляки з футбольного клубу «Олександрія», які, попри зміну наставника та втрату декількох провідних виконавців, були справжньою грозою авторитетів. Переграли Донецький «Шахтар» та Луганську «Зорю», ледь не відібрали очки в київського «Динамо» і узагалі вразили фахівців та вболівальників змістовною та цікавою грою. І саме про злети та відносні невдачі, про перебудову команди та інші цікаві моменти ми поговорили з головним тренером футбольного клубу «Олександрія» Юрієм Гурою. Юрій Володимирович, розпочнемо з самого початку. Чи не було певних вагань, коли вам запропонували очолити футбольний клуб «Олександрія», першу команду футбольного клубу «Олександрія»? Адже скептиків, в тому числі і я, скептиків було дуже багато. Не всі вірили ось в такі успіхи. Я навіть не ні одної минути не роздумував, коли мені предложення це поступило, я согласився. Ось так коротко? Да. Ну, а які аргументи були? Ви відчували в собі сили, ви знали, яким шляхом рухатися, адже були певні проблеми? Ну, якщо чесно, кожен починаючий тренер мечтає все одно стати головним тренером, тим більше команди, яка рідна, в якій родився і став як футболіст, і стати головним тренером завжди була мечта. И всегда ждал, чтобы Сергей Анатольевич доверили, дали шанс стать главным тренером. И так случилось. Я не раздумывал. Ви були вже головним тренером. Наскільки важко після певної паузи, після такого проміжку часу, коли ви не працювали, головним було взяти на себе всю відповідальність? Чого потрібно було починати? Ну, тяжело перестраиваться, потому что я какое-то время находился, именно с молодежью работал, СЮ-19, но принципы работы одни и те же, просто старшие ребята, это, я скажу, и они много помогли мне, потому что становление команды, это была, помощь и их очень большая. И когда мы собирали тренерский штаб и с ребятами разговаривали, это большая помощь, еще их не было. Ось відразу про тренерський штаб. За якими принципами ви формували свій тренерський штаб? На що робили ставку? Хто вам допомагав? І як розподіляється ваш хлопець? Ну, ізначально, коли предложення поступило, я пообщався зі своїм старим другом, товарищем Сергеем Локтионовым и сказал, если готов ли он помочь мне в становлении команды, с постройки нового коллектива. Он согласился, тем более Саня Ломко работал у нас в Укроракоме, и он работал с Ю-21. Я с ним тоже переговорил, он дал свое согласие. Были только нюансы по Андрею Санычу Ковтуну. Я как-то переживал, что он может отказаться, но переговорив, он сказал «да», и мы пошли вместе. И с Сергеем Николаевичем Ковалевым давно мы еще соперничали, когда он был в «Шахтере 3». Мы после того, можно сказать, соперничали, но нашли какие-то дружеские отношения, между нами появились, и мы с ним часто общались, и я, когда предложение по команде, я сразу позвонил ему и сказал, готов ли он. У него был еще контракт с Запорожьем, он не мог дать, он дал ответ мне, но он солидный человек, он дождался, пока закончится контракт и приехал помогать. Зрозуміло, що всю відповідальність несете ви, але все ж таки, хто за що відповідає вашому тренерському штабі? Я зрозумів, Ковтун за вратарів. Інші, як ви будуєте свої відносини? Ну, у нас больше, как получается, по подготовке к матчу, выборки мы делаем все вместе, готовимся к матчу.
по, можно сказать, там по атакующей линии больше Локтионов отвечает, там ну, с хавами работает Николаевич больше, как Ломко с защитниками. Ну, а так все в куче, одно и то же все делают. Аналітичний відділ. Ви разом все робите? Нема аналітичного відділу, який готує. Знаєте, там цілі в клубах є цілі аналітичні відділи, які розбирають суперників, які готують головному тренеру певні. Ні, це більше, ну, я займаюся цим, ну і, звісно, тренери теж даються завдання якесь, вони там просматривають ігри, роблять виборки. Ну, а так аналітику більше, як, ну, можна сказати, там я роблю. Ну. І доволі суттєві зміни відбулися і в керівництві клубу. Наскільки була суттєва підтримка, наскільки вам допомагали, наскільки вам йшли на зустріч ну, вже нові керівники клубу. Сергій Анатолійович більше відійшов від роботи і прийшли інші люди. Ну, молодая команда у нас получается, именно руководителей. Но с первых дней сказали, что никто мешать не будет. Делайте, что вы думаете, как вы думаете. Главное, конечный результат. Помощь сумасшедшая. Ну, я же говорю, никаких претензий нету. Тобто ніхто не вмішується і не каже, як, що, кого, куди. Не в тренувальний процес, не перед грою. Ні, все, ми самі рішаємо. Добре, чи очікували ви самі від себе, від хлопців, такого впевненого старту? Адже грати довелося на виїзді. Чим це ви пояснюєте? Все ж таки 6 матчів на виїзді, і ви даєте такий старт, що приголомшує всіх. Ні, ну боязнь все одно була якась, тому що 6 ігор на виїзді, тим більше у нас нова команда, можна сказати, ми її формували там. Но опять же, те игры предсезонные показали, что бояться некого. Я еще когда с Сергеем Станиславовичем Ребровым разговаривал по рыбалке, он мне говорит, типа, как вы начинаете? Я говорю, да, ну, то, где вы начинаете? Я говорю, 6 игр на выезде. Он, ты что? Ты же понимаешь, ты новый человек, говорит, может сразу говорит, по шапке надавать и до свидания, говорит, после третьего тура. Ну так сложилось, слава богу, все нормально. Ви можете якісь ігри виокремити з позитивної і з негативної точки зору? Ну, я зрозумів, що зараз піде мова про Шахтар. Шахтар, ви взагалі не злякалися. Як вдалося переграти цей Шахтар, який також розпочинав свій новий шлях з новим тренером? Ну, я не скажу, що ми там супер як-то там готовились к этой игре очень серьезно, потому что новый тренер, я даже смотрел игры Сасуоло, потому что он только пришел, он был новый тренер для Украины. Но именно то, что первые игры нам сразу показалось, ну, я опять же начинаю только про Шахтер, они играли именно в такой футбол, как бы сказать, стерильный. Не было атакующих действий, больше через середину, пас-пас. И мы этим, может, первую игру, вот эту с ними они не ожидали. Мы за счет контр-игры и взяли их. А так игры с «Динамо» здорово отыграли, здорово с «Зарей» отыграли. Я скажу, все игры, которые на выезде мы провели, кроме «Миная», то, что у нас была, ну, осечка такая, ну, можно сказать, или там погодные условия, как-то жарко было. Но «Минай», можно сказать, одна из таких игр, которая, ну, осадок остался именно от выездной игры. А так игры были довольно хорошие все, но, опять же, ну, я не могу сказать, например, какие-то были супер игры, но тот же самый Днепр выигрывали 1-0, тот же самый 11-метровый повлиял. Ну, игры вроде бы хорошие были все. Яка ваша тренерська концепція? На чому ви будуєте свої ігрові принципи? Я знаю, що говорять фахівці. Що скажете ви? Ну, принципи. Если честно, принципы самое главное сплотить было ребят этих, которые были до нас, с Владимиром Богдановичем работали. Они тоже здорово играли, здорово показывали хороший результат, но опять же, может, мы дали больше как-то им творить на футбольном поле, именно чтобы играть именно больше в свое удовольствие, как еще говорили некоторые великие тренеры, а главное не мешать им.
пресинг, пресинг, зустрічний пресинг, контрпресинг, і нема боязні перед суперником. Тобто ви підходите, ви більше все ж таки, я не кажу, що ви закриваєтесь ні з ким, так? Тут і грати в контр-ігру, і що треба велика фізична підготовка. І фізично, якщо команда не готова, то зачем тоді? Я ж говорю, якщо один чоловік вивалюється, це вже не пресинг, а треба пресингувати всією командою. Если мы к этому готовы, то мы начинаем эту игру. И мы стараемся с каждой командой это делать, не давать при потере мяча, если на второй, там, на чужой половине потеряли мяч, стараемся сразу накрывать и проводить, опять же, встречные атаки. Скажите, будь ласка, ось шосте місце. Це те, на що зараз команда готова, чи все ж таки можна було трохи вище піти? Ні, якщо хтось мені сказав, що має місце, що ми займемо шосте місце, то я думаю, я б сказав би, ви що, здіваєтесь? А так, зараз по ходу чемпіонату, що пройшло, то я скажу, шосте місце – це слабовато, хотілося б і вище. Можна було вище? Да. Ну, а скажіть, чи задоволені ви тими новачками, які вам вдалося підписати? Хто з них виправдав ваші сподівання, можливо, хтось ні? Ну, я не можу сказати, що хтось там випав, но було якби різні ігри, і порадувало те, що ми, ребят, взяли разноплановых, которые могли сыграть и в обороне, и в атаке, и мы варьировали именно составом на каждую игру. У нас были даже замены, мы делали, совсем другие люди играли. Под каждую игру у нас были свои люди, которые могли, например, сыграть в оборонительный футбол, то же самое, который мы, можно сказать, там закрывались, но играли через контр-игру. А были игры, которые атакующие действия больше, то у нас другие люди играли. Я доволен всеми ребятами, которые мы подписали, все новички, и те, кто остался, довольны именно наши. Якщо говорити окремо по гравцям, хто вас особливо вразив, хто надихнув команду, хто повів за собою, і, можливо, повторюсь, хтось розчарував, хтось не дав того, чого ви вимагаєте. Та, по лініях, якщо про по лініях, Олег Білик, доволі таки, ви самі бачили, скільки ми пропустили. Оборонительна, оборона і вратарь – це 100%, який цемент команди, і доволі таки здорово багато ігор відіграв. Я дуже доволен їм. Фу-фу-фу, звісно. Молодець Олег, багато його виручав. Дубра Касп, это когда он одел повязку, я думаю, он воспрял и начал держать коллектив, именно в обороне, подсказ его и правильные действия, это очень здорово. Тот же самый Мирошниченко, Дэн, я скажу, у него, наверное, сейчас один из лучших, он провел первых клуб, он очень здорово провел. Хотя еще когда он в Карпатах был, я видел этот потенциал, когда они играли, можно сказать, латерали он играл в Карпатах. И мне это импонирует, чтобы он подключался больше, и он это использует. Тот же самый Андрей Цуриков, это человек, который пришел и помог нам очень сильно. До речі, як він пережив оцю невдачу в кінцівці, коли помилка? Всі розстроєні, розмовляли з ним, він говорить, я, мабуть, спати не буду. Ну, я говорю, треба забувати ці моменти і думати о будущем. Кирило Ковалець теж допомагав дуже здорово до цієї травми. Вел команду, креатив команды был очень сильный. Вы с ним відразу віднайшли спільну мову, тому що взагалі багато чого від нього залежало. І ось цей старт він надихнув також. Да, я скажу, от именно вот эти ребята, которые старики команды, можно сказать, там Макс Третьяков, там Мироха, вот они как раз там и помогли формировать эту команду. Именно они прислушивались к тем требованиям, которые мы хотим, и им это понравилось, и на поле они это делали. Далее по линиям идемо. Опорная зона.
Опорная зона, опять же, в этой зоне у нас Кирилл Решлюк не играл, начало не играл, потом начал довольно-таки здорово, и сейчас я считаю, что тоже он один из лучших опорных хавов. Ваня Калюжный дал тоже неплохой сезон, Юра Копына, Демченко, тоже футболисты, которые... Ну, довольно-таки здорово. Ось для мене Демченко – це відкриття. Ви спочатку зробили ставку на нього. Де ви його віднайшли і чому саме він? Ну, він був в Кременчуге, в Кремні. І так по іграм, ну, все одно ми стараємося там першу лігу просматривати. Першу, вторую все одно просматриваємо і багато матчей. І, ну, понравився він іменно своїми діями на футбольному полі, іменно в Кремні. И мы решились, и Владимирович, и Ломко и Лаптионов поехали специально на игру, мы отправили их, они посмотрели его и сказали, что довольно-таки неплохой, можно посмотреть. Мы его взяли, и начало чемпионата он здорово выглядел. Да, потом подсел, потому что ясно, что премьер-лига – это очень тяжело, он, наверное, не выдержал именно самой вот этой. Ну, а так, я скажу, он первые игры дал очень здорово. Ну і лінія атаки, скажімо, креатив. Лінія атаки, я ж говорю, ну, Третьяков Макс, Олег Кужушка, це скорость, мабуть, найшвидший чоловік, мабуть, в прем'єр-лігі. Тому що, я ж говорю, хотілося саме цієї скорості на флангах. И мы брали даже того самого Олега, когда он приехал. Я еще просто у меня в голове оставалось, когда Колос обыграл Александрию в домашней игре. И на 90, кажется, минуте Олег Кужушка убежал и отдал передачу, там и забили гол, 2-1, кажется, проиграли. Я тогда еще увидел эту скорость, и я просто говорю, это, ну, такой футболист, если бы можно было, чтобы он был. И появился вариант, и он пришел, и тоже помог команде. Вова Дарюк, опять же, он был в Полтаве, при Сачко играл он, потом какая-то пауза. Уехал в Николаев, опять же, в Николаеве видели по объемам, я думаю, это один, он даже на тренировках не останавливается, это как этот энерджайзер, но есть, конечно, свои нюансы, потому что, опять же, технические огрешности, когда он все сделал, а отдать последний пас, вот эти проблемы есть, но я думаю, будем работать, я думаю, что нормально все. По форвардам, опять же, чуть-чуть мы... И расстроены, потому что форварды должны забивать. У нас форварды забили меньше, чем защитники. Это взагалі, мабуть, все украинская проблема. Да, наверное, вся украинская. Но опять же, что некоторые игры, что Клаудио Спинелли, что Устименко Денис, давали неплохие игры. Потому что нам приходится, Клаудио приехал, он приехал, наверное... привык в футбол играть, чтобы типа на него играли, игра, чтобы была. А здесь ему приходится очень много оборонительных действий делать. Он даже, мы с ним разговаривали, он сказал, что, говорит, где он не играл, там в Италии, в Аргентине, в Словении, говорит, футбол совсем другой. Быстрый, какой-то мобильный, много черновой работы надо делать. Ну, более интересный футбол здесь. Вот он так и сказал. И сейчас он потихоньку адаптируется к этому футболу. И даже последняя игра дала, ну, он неплохо играл. Як людина, як ви з ним спілкуєтесь? Англійською він розуміє? Він на англійському розуміє. Ми, якщо чесно, більше, ну, є бар'єр, ну, іменно такий язиковий, але є Кас Дубра, який розуміє на англійському, ми, ну, і то же самое Бухал у нас, ну, намного, и Третьяков разговаривает на английском языке, и мы, когда там они что-то не понимают, то мы именно через них доводим. А так он уже потихоньку на русском языке уже... Ну, главные слова он же... Да, уже понимает там, потому что не надо уже там говорить, например, он уже знает ниже, выше, там, правый, левый, он уже это знает. Хотя там подсказ все равно на английском, но он уже довольно-таки адаптируется потихоньку. Вы его бачите как чистого форварда все ж таки? Спинель? Не, ну он чистый форвард, хотелось бы, конечно, вот именно его эти действия. Но при тогда, когда был Ковалец, опять же, Ковалец был ниже играл, и мы как бы играли в одного нападающего. Некоторые игры, я же говорю, у нас с Зарёй пришлось, мы даже играли в два нападающих, это играл и Новиков, и Спинелли. Ну, это ж эпизодически от соперника еще зависит, и от результата.
А так, я же говорю, мы варьируем много моментов. Сейчас, конечно, хотелось бы еще какую-то забивную форму, так как Сергей Чученко найти, вот, вообще здорово. С рибалкою, як, все ж таки, це дуже досвідчений гравець, це гравець, який такий титулований, як ви з ним віднайшли і як ви його відновили? Тому що останню, якби не травма, він вийшов вже на ту рік. Так, Сісерий приїхав, опять же, після довгої паузи, після травм. И тоже было ему тяжело физически, он даже сам говорил, что я пока не готов. Ну а потом последние игры, я же говорю, то, что он на замену выходил, он набрал физически, тем более он пришел когда-то ко мне в кабинет и говорит: «Владимир, я чувствую, что я уже в порядке», говорит, «надо же уже где-то и в составчике выходить». Я говорю: «Ну, уже увидим, если ты будешь выглядеть именно здорово». То... И потихоньку-потихоньку Серый стал системнообразующий человек нашей. Чем повязана такая кількість травм? Не фарту? Да я ж не знаю, как это, ну, можно сказать, не фарт, ну, а как, если у нас, получается, после Полтавы, так оно все сломалось, и, я же говорю, и тот Эмиль только начал, вроде бы, здорово ожил, пресса начала за ним говорить, уехал за сборную Азербайджана, этот матч смотрю, и он перелом, ну, тоже тяжело это, конечно, переносить, но хорошо, что у нас хоть обойма была, что мы хоть доиграли, потому что травм очень много было. Травми, причому такі травми на рівному місці, і у того ж, ну скажімо так, і наскільки, а що, до речі, вже є якась інформація, Рибалка, наскільки він? Ну, зараз, вроді би, в Італію він буде їхати, я, мабуть, завтра буду дзвонити йому, тому що сьогодні, завтра прозвоню, і тому що він збирається їхати в Італію, іменно там, щоб його посмотрели, тому що ну, там підозрення на мініски, там якісь розрив волокон, ну, точно не знаю, потому что МРТ показал, а что, как, каждый по-своему. Надо... Тобто на це у міжсезоні ні Ковалець, ні Рибалка, вони не відновляться на початок чемпіонату? Я думаю. Ні Мустафаєв? Так. Мустафаєв должен восстановиться. Рінь, наверное, нет, потому что, опять же, мы провели операцию, там, ну... Кошлика травма еще. Проблема там очень серьезная, и там, ну... Я ж говорю, тяжелая травма, тем более. Ну і переходимо до того, які позиції ви хотіли підсилити ось зараз, і чи є вже певне розуміння, чи говорили з керівництвом на цю тему, і чи є хтось на карандаші? Ну, атакуюча лінія нам треба, опять же, то, що ми говорили. То, що там інтересуємося некоторими футболістами, ну, поки ми ще нету конкретики, от коли чоловік вже підпише з нами контракт, оденет футболку нашого клубу, тоді ми вже скажемо, що він наш. А так, да, у нас хотілося б і крайні защитники, тому що у нас, як би, Ден Мироха, один крайній защитник. Треба на кожну позицію, щоб було по два чоловіка. І, можна сказати, на кожну... Там и слева, и справа защитник, надо нам усиление. То же самое, сейчас ребята получили травму, то нам придется, может, даже и в середину искать, и крайних авов. Ну, будем сейчас думать, ну, конечно, форвард нужен. Це будуть гравці українські, це чи ви дивитесь туди? І, до речі, багато хто казали, що там є певні якісь фінанси. В клубі нічого такого нема, фінансових проблем. Все гаразд, всі ваші забаганки виконуються. Та, ну, я б не сказав, що у нас якісь проблеми. Просто, я ж говорю, всім хотілося, щоб у нас були проблеми, і всі так говорили. То і виходить, що так все нормально, і... Я же говорю, будет это иностранец или это будет украинец, я же говорю, это не главное. Главное, чтобы он подходил к наши критерии, наши принципы. И я думаю, что за это время найдем кого-то именно для усиления. Ви помилки припускалися, ви особисто, як тренер в цей період? Були у вас помилки? Ну, я думаю, да, были. За тот же самый, именно по составу где-то ошибался, тот же самый Минай, я могу сказать, что чуть-чуть это моя, ну, моя там ошибка, Львов тоже там по заменам, ну, именно по составу, ошибки есть, и я думаю, от ошибок никто не, ну, нельзя избежать. Ну, на ошибках учаться, і я думаю, що це правильно. Інтерв'ю більше перед грою давати не буде? Ні, це точно. Я сказав, що більше інтерв'ю перед грою нікому не даю, нічого не буду робити. Це перед Минаєм було, так? Да? Так. Да.
Добре. Ну і потрібно все ж таки зважувати те, що говориш, а то можуть інтерпретувати як... Ну да, я зараз, ну, як би сказати, уже обдумываешь то, что говоришь перед тем, 7 раз отмерь, 1 раз отрежь, потому что так перекручивают, я же говорю, СМИ хотят именно постоянно какую-то... А зараз СМИ такие. Да, потому что там казнить, помиловать, запятую не поставил и все. Тобто Шараном никакого конфликта нема, не было. И... Не было у меня вообще конфликтов с ними, нормально мы общались. Просто вот это так захотелось людям, и они вот так сделали такую... Как эта фраза звучала? Команда? Не, я сказал, что футболисты есть, не, есть игроки, команды нету, и все. И потом оно как бы получилось... Раскрутили с этого. А, и вы решили, что це на Шарана, так? Да не, ну не просто начали там, просто Богданович потом ответил, говорит, как это так, типа, тут еще Шахтер обыгрывали, а типа команды нет. И оно как начали вот это все перекручивать, перекручивать. Я объяснил, что я вот так имел в виду, потому что, ну, много футболистов ушло, игроки есть, и нету команды. Ну, чтобы именно, когда единое целое. Вот это только я имел в виду. Скажите, будь ласка, какие планы на межсезонье? Коли собираетесь? Есть уже какие-то... Да, план уже есть. 10 числа мы собираемся в Александрии, проводим, ну, именно такой втягивающий режим у нас будет. Одну игру сыграем, наверное, с нашей молодежью. Это будет у нас 16 число, это уже запланировано у нас. И даем 2 выходных, и 19 вылетаем на Турцию. И уже полностью мы остаемся там до начала чемпионата. Мы специально так распланировали, что мы, получается, едем туда, у нас там 2 сбора будет. И между сборами будет пауза, там, может, к ребятам там приедут жены, кто захочет. Но мы именно там полностью будем, чтобы мы назад не прилетали, мы там будем в одном отеле, а потом даем 3 дня выходных, переезжаем в другой отель и ну, уже другая работа. Так будувалося и попереднее, насколько я пам'ятаю, точно так же будувалося и попереднее підготовка. Ну, почти же, ну, все, я скажу. Тут Алания, Голд-Сити, да? Мы в Аланию не едем, мы едем именно, уже будем в Белеке. Проводить мы туда не будем ехать, мы будем именно все в Анталии. Ну, по спаррингам еще работа ведется. Спарринги, да, предварительно уже мы там договариваемся, но у нас еще нету контракта. Я не могу сейчас говорить, потому что этот, я, опять же, я могу, здесь нельзя языком ляпать, потому что контракт подписан, все, мы уже говорим, с кем мы играем. А якого у лидера у вас контракты закінчуються? Чи все в цьому плані все гаразд? Ви самі заговорили про контракт. А, контракты у ребят, ну, многие заканчиваются летом. Летом, да. Но сейчас уже ведутся разговоры с каждым футболистом, чтобы продлевать тех, кто нам интересен и интересно ли ребятам оставаться у нас. Головне завдання на другу половину чемпіонату, чи дивитесь потроху вже в Європу? Багато хто питає про. Та опять же ж розказують, що в Європу начали вроде би здорово, начали говорити про Європу, а потім оказується там осечка. Зараз не хочеться говорити. Звісно, хотілося б в зону Єврокубків залізти і там бути. Но опять же ж, як этот подготовительный період пойдет, кому ми з футболістів візьмемо, як команди укомплектуються другі, це теж немаловажно. Ясно, что есть нацеленность на Еврокубке, это у каждой команды, мне кажется. Тем более мы заняли 6 место, и разрыв у нас небольшой. Но поживем и увидим. Нещодавно ми розповідали про досягнення представників Кіровоградщини у шинки оку, шинка і карате. Нагадаємо, що на чемпіонаті Європи серед юнаків, юніорів та молоді в Румунії каратисти Кіровоградщини здобули 2 срібні та 3 бронзові нагороди. А до цього ми на доволі високому організаційному рівні провели чемпіонат України. Але не тільки про досягнення, а ще й про проблеми та перспективи свого виду спорту говорили делегати обласної федерації шинки оку, шинка і карате на своїй конференції.
А ще тут було прийнято важливе та позитивне рішення, яке, сподіваємося, дозволить ще впевненіше рухатися вперед і здобувати нові перемоги. Робота обласної федерації Шинкіоку, Шинкай карате будуються на клубній основі. Клуби мають самостійний та незалежний статус. Головними напрямками діяльності є виховання, патріотизм і підготовка класних спортсменів, зазначив голова обласної федерації Олександр Кузьмін. Усього в нашій області працюють 11 клубів, 5 у Кропивницькому, а також в Олександрії, Знам'янці, Субеця, Богданівці, Трепівці, Онуфріївці, Павлиші. Тут займаються близько 1000 вихованців різних вікових груп. Кожен із керівників клубів або їх представників розповіли про свою діяльність протягом року, матеріальну базу, де проводяться тренування, кількість людей, які займаються участю у змаганнях, досягнення, а також поділилися проблемами та баченням подальших перспектив. Після ділового та цікавого обговорення керівник обласної федерації Олександр Кузьмін запропонував колегам обрати новим керманичем федерації відомого кропивницького підприємця та політика Андрія Табалова, який також взяв участь у конференції. Проаналізував ситуацію, пообщавшись з Андрієм Олександровичем, ми прийшли до такого, я його там довго уговарював, ми прийшли до такому, що треба нам немножко поміняти голову федерації нашої обласної, для того, щоб придати їй більш такого солідного, серйозного моменту, да, тому що это как бы президент федерации, это как всегда, знаете, фигура политическая. Да? У меня не всегда есть возможности, потому что я все время работаю, я такой, как тренер-игрок, да, или там, ну, то есть мне не всегда есть возможности с чиновниками там встречаться или там приходить на разные там мероприятия или там писать им письма. Нам надо, я же говорю, нам надо федерацию немного усилить. Андрей Александрович согласился, тем более он до этого больше 10 лет возглавлял федерацию нашей области дзюдо и самбо. Вот, уже он там 3 или 4 года ее не возглавляет. Вот, он согласился, он сам спортсмен, занимался много-много лет дзюдо. Сейчас он очень много занимается, он любит будо. Он увлекается японскими видами единоборств, японскими будо. Андрій Табалов зазначив, що є шанувальником японської культури, мріяв займатися карате ще з дитинства. Та все ж батько наполіг на дзюдо, де вдалося стати кандидатом у майстри спорту та здобути чорний пояс. Певний досвід було здобуто під час керівництва обласною федерацією дзюдо. Андрій Олександрович запропонував делегатам конференції свою програму і своє бачення покращення без того продуктивної роботи федерації. Делегати конференції одностайно підтримали кандидатуру Андрія Табалова, і вже новообраний президент обласної федерації дав ексклюзивне інтерв'ю для нашої програми. Ну, по-перше, це була не моя ініціатива, мене запросили. Мені було дуже приємно. Чому погодився? Тому що вже 4 роки не працюю президентом Федерації дзюдо, яку я очолював досить тривалий час. І, в принципі, певна жага до такої суспільної роботи була в мене. Карате для мене дуже близько. З Олександром Васильовичем ми знаємо одне одного дуже давно. Крім того, подібні проблеми і подібні завдання стоять, як коли я був президентом Федерації дзюдо. Тому, в принципі, ті ж самі схеми, ті ж самі методи буду втілювати і тут. Я думаю, що буде позитив. Ну, а далі ви побачите. Ось ви прослухали сьогодні ту роботу, яка ведеться в федерації, в обласній. Які ви висновки для себе зробили і, можливо, що можна покращити?
Дуже серйозний тренерський состав, дуже серйозні люди, гарні показники. Найголовніше, що присутня клубна система. Це не система дитячих спортивних шкіл, яка була створена ще за Радянського Союзу. І це гарно, тому що це на крок попереду певних інших видів спорту. Що треба зробити? Треба, по-перше, налагодити серйозну роботу з місцевими органами влади, з директорами шкіль, для того, щоб всі розуміли, для чого це, щоб всі розуміли, що, по-перше, це для дітей. Це для дітей, це для виховання здорового, правильного, патріотичного наступного покоління. І я думаю, що в цьому я зможу добитись певних успіхів, тому що і працюючи депутатом певних рівнів, і зараз працюю з певними органами влади, є порозуміння, тому я думаю, що все в нас вдасться. Наскільки я почув, вам дуже близька японська культура, японські традиції, і це також спонукало вас на прийняття цього рішення, саме займатися федерацією карате. Абсолютно так. Насправді мені це дуже подобається. Особисто був в Японії, проникся, можна так сказати, цим духом, філософією, а на відміну від інших єдиноборств, навіть японських, федерація карате Кікушінкай, вона такі, от, знаєте, має певний філософський, певний такий духовний зміст. Тому мені це дуже імпонує, і це була одна з причин, чому погодився бути президентом цієї федерації. І ще вже наостанок питання, наскільки важливо, що тут виховують не скільки чемпіонів, скільки патріотів і, ну, здорових дітей? Це найголовніше, тому що чемпіоном може бути, ну, далеко не кожна дитина. Більше того, для когось це може бути навіть шкідливо для здоров'я. А от правильною людиною, патріотичним сином чи донькою своєї країни і здоровою людиною повинен бути і може бути кожний. І от для цього саме і існує карате, і дзюдо, і кросфіт навіть, і інші види спорту. Тобто ті, хто досягають вищих досягнень, таких як призові місця на чемпіонатах України, Європи, світу, це, ну, я думаю, навіть не 10%, це там 2-3% всіх тих, які займаються. А от всі інші повинні просто бути здоровими, правильними і патріотичними. Ну і на завершення вже з новим президентом делегати конференції обговорили майбутній календар заходів на наступний рік, участь у змаганнях, шляхи популяризації діяльності федерацій та можливості втілення своїх планів у життя. Новий рік наближається, і ми продовжуємо підбивати підсумки року. Але ми не просто ці підсумки підбиваємо, але намагаємося брати участь у тих активних спортивних заходах, які нам пропонують. Цього разу ми з вами у розважальному комплексі «Вільвет», де свої підсумки підбивав обласний центр «Спорт для всіх». І скажу вам, це було цікаво, динамічно, яскраво і спортивно. Ми не тільки дізналися про найкращих представників спорту для всіх, про те, чим живе спорт для всіх, але взяли участь у змаганнях з боулінгу. Що у нас вийшло? Подивіться самі. На початку свята, в якому взяли участь представники районних та міських осередків Центру «Спорт для всіх», керівник обласного центру Дмитро Янчук та представники управління молоді та спорту Кіровоградської обласної державної адміністрації подякували всім за гарну роботу, привітали з майбутніми святами і нагородили кращих із кращих. Скориставшись нагодою, ми поспілкувалися із начальником обласного центру «Спорт для всіх» Дмитром Янчуком. Сьогоднішній захід вже традиційний. Кожного року, наприкінці календарного року, ми збираємо наших колег, з якими співпрацювали протягом року. Це наші місцеві
місцеві центри «Спорт для всіх», їх 6 в області. Це координатори, які втілювали соціальний проєкт «Активні парки, локації здорової України» в нашій Кіровоградській області. І сьогоднішнім заходом ми завершуємо, ну не остаточно завершуємо, але підводимо підсумки нашого спортивного року, трохи неформального спілкування, вручення подяк нашим координаторам, нашим місцевим центрам, спілкування та на 22-й рік ми теж плануємо роботи разом з ними. Скажіть, яким цей був рік? Наскільки він був важким і наскільки все вдалося виконати те, що ви планували? Ну, дійсно, він був незвичайний, скажімо так, от для галузі фізичної культури та спорту. Трохи важким, але певним чином він і був цікавим, адже був такий, ми впроваджували вперше в області соціальний проєкт «Активні парки, локації здорової України», і деякі моменти були ще не враховані. Ми їх враховуємо на 22-й рік, плануємо і вважаємо, що все буде добре. Декілька слів саме про цей проєкт. Що він, що до нього входить? Що головне в цьому проєкті? Головне те, що протягом 22-го року в області в більшості громад були відкриті локації, тобто це такі парки інтерактивні, де можуть всі мешканці кожної громади прийти займатися як з координатором, тобто інструктором, так і зі своїм смартфоном підійти, відсканувати і побачити, як виконувати фізичні вправи для на певних спорудах і тим чином долучити більше мешканців громади до занять фізичної культури та спорту. А взагалі обласний центр «Спорт для всіх» виконав, ну таку, скажімо, грандіозну роботу. Ви задоволені тим, як цей рік пройшов? Ну, відверто, не можна бути задоволеним на всі 100%. Багато ще є над цим працювати. Напевно, на сьогодні можна задоволено бути відсотків на 60-70. Є до чого стремитися, є бачення впровадження цього проєкту в наступному році. І головна мета, ось так, якщо коротко сказати, головна мета вашої роботи – «Центр спорт для всіх». Для чого ви існуєте і що ви робите? Ну, якщо дуже коротко, це залучити як найбільше громадян, мешканців різних вікових категорій, різних соціальних категорій до занять масовим спортом, до занять фізичною культурою та спортом, адже через масовий спорт йде спорт вищих досягнень. Тобто люди займаються фізичною культурою, бачать це, відчувають і переходять на інший, вищий рівень. І так, навскидку, скільки ви заходів провели в цьому році? Багато? Можна сказати, не навскидку. Це разом з всіма місцевими центрами, це більше 130 заходів в рік проводять місцеві центри «Спорт для всіх» на території області. Що передбачають ці заходи? Це масові змагання, це окрім цього проєкту? Це фізкультурно-оздоровчі, фізкультурно-спортивні активності, змагання, турніри зі всіма верствами населення. Це і діти, і юнаки, і особи з інвалідністю, і особи нашого поважного, похилого віку. На теренах області ми разом з ними проводимо заходи, змагання. Тобто ви вважаєте, що спорт для всіх все ж таки свої основні завдання і свої функції в цьому році, незважаючи на всі проблеми, виконав? Я можу це впевнено казати, що всі функції і ту мету, яку впроваджує спорт для всіх, в області виконує. Ну і після невеликої урочистої частини всі учасники заходу розбилися на команди по 3 учасника. В кожній розпочали напружену та цікаву боротьбу в змаганнях з боулінг. Спробувала свої сили в цих змаганнях збірна нашої програми в складі Юрія Ілючика, Руслана Мусієнка та Володимира Чернишова. Перші спроби у нас вийшли не дуже вдалими, але наприкінці вдалося пристосуватися і виконати декілька непоганих лучань. Та наших зусиль вистачило лише для того, щоб розташуватися всередині турнірної таблиці з 9 команд.
перемогли ж представники Онуфріївського селищного центру «Спорт для всіх». Враження дуже прекрасні, ми не чекали такого, ну, організації такої. Ми знали, що буде боулінг, але ми не тримали. Я особисто 20 років тому назад в Києві займався цим, ну, один раз там. Але якби ще ми трошки потренувалися, ми далеко-далеко були перші. Але, слава Богу, і так перше місце зайняли. Взагалі ми в цьому році багато перших взяли на рівні області. Передостанній випуск програми «Sport.ua» завершується. Наступного вівторка ми плануємо здивувати вас певними сюрпризами і поставити крапку в нашій цілеспрямованій та напруженій роботі. Тож, дочекайтеся. А сьогодні, як і завжди, бажаємо вам любити спорт, займатися спортом, вірити у власні сили та обов'язково бути здоровими. Усього вам найкращого!